Наше завдання – більше добувати і виробляти енергетичних ресурсів, енергоефективно споживати ці енергоресурси. Із країни-імпортеру нам потрібно перетворитись на країну, яка може забезпечити 100% себе всім спектром енергетичних ресурсів. І, звісно, стратегічна мета – країна-експортер. Нам потрібні інвестиції, технології, а від влади і уряду рівні правила, рівні можливості для того, щоб кожен, хто має бажання інвестувати в енергетику нашої держави, мав можливість зробити це ефективно, прозоро, відкрито і конкурентно. Ми декілька років працюємо над тим, щоб забезпечити дерегуляцію цієї сфери. Ми перетворили систему від закритої на абсолютно відкриту. Закритий клуб в енергетичній сфері зруйновано. Ми створили нові можливості, зокрема, в сфері видобування газу, які сьогодні забезпечують такий вільний доступ. Це і нове законодавство, це формування і включення в процес надання можливості доступу до енергетичних ресурсів місцевих громад, коли ми частину рентних платежів передали на місця. Ми забезпечили мораторій на 5 років щодо перегляду ставок рентних платежів. І зовсім нещодавно ми зменшили рентні платежі на нові свердловини і нові можливості. Ми відкрили геодані, які раніше були абсолютно недоступними. Ми запроваджуємо, і я радий сьогодні оголосити про те, що вже в березні і в квітні будуть відкриті аукціони і конкурси на нові площі. Найближчих 5 років можемо досягти от тієї мети, яка стоїть перед нами. Абсолютно повністю забезпечити себе газовими ресурсами і беззаперечно забезпечити абсолютно нову якість і стійкість нашої енергетичної сфери і утвердити нашу енергетичну незалежність.